Друзі, вітаю на каналі Верба! Вітаю, Дмитро! Привіт! Сьогодні ми з вами будемо знову грати у гру «Вгадай слово». І яка у нас сьогодні буде тема? Тема буде «Хто ходить за спиною в тебе?» Хто там ходить за спиною? Купі, іди сюди. Іди сюди, скажи привіт. Іди сюди. Оп! Привіт! Він трішки загублений. Отже, тема у нас сьогодні, друзі, професії. Як ви знаєте, ми з Дмитром будемо по черзі описувати різні професії. Усього їх буде 10, а вам за нашим описом треба вгадати, про які професії ми говоримо. Поки ми чекаємо на інших учасників, ті, хто нас дивляться, будь ласка, напишіть, звідки ви, напишіть у чаті. Я вже бачу перший коментар. Привіт з Польщі, вітаємо! Добрий вечір! Так, і поки ми збираємося, для тих, хто дивиться нас у запису, я хотіла зробити маленьку рекламу. Адже вже в цю суботу, так? В суботу 16? В суботу, так. Ми починаємо наш новий курс. Це буде Speaking Club, тобто розмовний клуб. Ви це чули? Ні? Це у мене собака має спеціальні кнопочки, і він привертає ними увагу. І тільки що він натиснув кнопку з іменем мого чоловіка. Отак. Купер розмовляє українською. Так от, я відволіклась. Ми відкриваємо Speaking Club, в якому щосуботи будуть зустрічі, на яких ви зможете практикувати говоріння і спілкуватися з Дмитром і з іншими учасниками цієї групи. Це буде усього 8 зустрічей, і всі деталі, а також реєстрацію ви знайдете за цим посиланням, яке я відправила у чат. Тож, якщо бажаєте, приєднуйтесь. Так, сподіваюся, це буде цікаво. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Я думаю, мені більше за всіх цікаво. Поспілкуватися з новою групою, так? Звісно. Так. У нас вже є 4 учасники, і максимум в групі може бути до 10 учасників, тож ще є місця, ви можете приєднуватися. Отже, у нас є Торун зі Швеції, Альберто, здається... Альберто, нагадайте, звідки ви? Анна з Польщі. До речі, Анна у нас минулого разу виграла цю гру, і вона відповідала дуже швидко. Тож, треба описувати трішечки важче. Так, ну що, почнімо? Я думаю, можна почати. Хто буде першим? Хто буде першим? Я? Чи ти? Давай, давай я. Давай. Отже, перше слово, перша професія. Це людина, яка пов'язана з інформацією. Вона може або розповідати про якусь інформацію, якісь події, якісь факти, або писати про цю інформацію. Цю інформацію ми можемо потім прочитати у журналі, в газеті або подивитися по телеканалу. Або може в сучасному світі просто прочитати або подивитися в інтернеті. Так? Особливо часто люди цієї професії готують новини. Це так. Таке, Анна сподівається і сьогодні виграти. Так, чудово, молодці, саме так. Я покажу навіть. Першою ми побачили відповідь Анни, журналіст, але всі інші також молодці. Дуже добре.
До речі, я, як завжди, забула сказати, що той, хто першим дасть найбільшу кількість відповідей, той отримає від нас приз на ваш вибір. Або якийсь відеоурок, або одну з наших книжок. Дмитре, можна тебе попросити вести облік, хто у нас скільки разів першим відповідає? Так, а я за це отримаю книжку? Звичайно. Можу по пошті відправити. Так, друзі, а поки ми чекаємо, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви фемінітив до слова журналіст? Якщо це жінка, як ми можемо назвати жінку, яка працює у цій професії? Так, Анна, 1 бал записали. Так. Так. Хто знає? Фемінітив. Що таке фемінітив, Дмитре? Фемінітив – це назва людини, фактично це жінка, яка виконує ту чи іншу роботу. Назва професії, якою займається саме жінка. Так. Так, і в українській мові фемінітиви стають дедалі більш популярними, дійсно. Поширеними, майже кожна професія вже має свої аналоги фемінітивів. Угу, так, це правда. От ми бачимо правильні варіанти, дуже багато, журналістка, всі молодці, чудово. Так, добре, тоді рухаємося далі. Дмитре, наступне слово за тобою. Ну, добре. Я хочу запитати про людину, яка... Ой, почну далеко. Ці люди є авторитетом в чому-небудь, в якихось знаннях, авторитетом у житті може бути. Вона впливає на всіх-всіх-всіх людей, передає свій досвід, є прикладом, зразком у поведінці, у своїх, у тому, що вона, як вона робить. Тобто таке початок трошечки важче. Далеко. Так. Ага. О, дивись, який гарний варіант. Експерт. Мені подобається, Анно. Так, але поки що ні. Тут треба як трішечки звузити. Як я зміг заплутати. Ага. Ну, з цією людиною точно зустрічаємося ми всі з цією професією. Абсолютно всі. Кожен з нас, так? Так, так. В нашому житті є ця людина обов'язково. І не одна. І не одна. Причому з дитинства і протягом усього життя. Угу. Так. Давай звужувати для наших бегінерів, бо так. Це може бути важко для початківців. Це людина, яка дійсно для всіх є прикладом, але прикладом перш за все для дітей. Перш за все для дітей. Ну, власне, далі можна не пояснювати. Так, у нас вже є правильна відповідь від Софії. Ой, перепрошую, не туди натиснула. Так, це вчитель або учитель, так? Я потім піду до школи, буду розказувати про школу. Так, це буде дуже просто. Але це було дуже легко. А Софія молодець, вже все зрозуміло. Так, якщо для бегінерів, то я б сказала, що це людина, яка працює у школі, так, і викладає якісь предмети. Так. Ну, я збирався так сказати, але пізніше, якщо б ніхто не вгадав. Так, до речі, це наша з Дмитром професія, я учителька. І Дмитро – учитель. А ще Дмитро – викладач. А хто знає різницю між учителем
і викладачем. У чому різниця? Хто знає? А ну, напишіть нам, будь ласка, у чаті. От, а ну, там Дмитро, буде... а там Дмитро. Там Ніка, там Дмитро, да? Дмитро викладач, та Ніка учителька. Окей, поки ви пишете відповідь, ідемо до наступного слова. І це дуже-дуже важлива професія, бо, ну, інакше у нас би було багато проблем, якщо б цієї професії не було. Колись її не було, і це був жах. Але я скажу одразу, що ця людина займається медициною, тобто вона практикує медицину. А часто ця людина може робити ін'єкції або робити уколи, але не в руку і не в м'язи, а в рот. І це дуже неприємно. А для чого? Для того, щоб нам було не боляче лікувати наші зубки. Так? Тобто ця людина... Лікар, так, правильно, це лікар. Але який це лікар? Це лікар, який лікує наші зубки. Як ми його називаємо, цього лікаря? Хто буде першим? Зубний лікар, так, а ще, як ми його ще називаємо? Стоматолог, так! Супер, супер! Так, як правильно прочитати ім'я? Рішард. Рішард може бути. Напишіть, будь ласка, як правильно пишеться, говориться ваше ім'я українською? Так, у нас ще є, до речі, правильний теж варіант, дантист. Так, дантист, може так. Бути дантист також, так, але стоматолог це те, що я мала на увазі. Більш поширене саме стоматолог український. Так, стоматолог, і всюди по місту, коли ви гуляєте, ви можете побачити надписи стоматологія, так, тобто клініка, в якій можна лікувати зуби. Зубний лікар так теж кажуть, до речі. І хочеться десь якось обійти подалі. Так, бо дуже страшно. Мені не виходить, бо у мене брекети. Мені треба щомісяця ходити. Так, добре. Напишіть, будь ласка, хто знає фемінітив до слова стоматолог. Тут вже буде цікавіше. А я поки що повернуся до... правильних відповідей. Анна написала, що викладач працює в університеті. Саме так. Та? Тобто, перше, вчитель... теж написав Річард. Теж Річард. Ой, вибачте. Тут було багато відповідей, так? Правильних. Викладач працює в університеті, а вчитель в школі або в приватній школі, на якихось курсах, так? Тобто, я не викладач. Ні, це було просто додаткове питання. Тому, на жаль, ні. Так, окей, стоматологиня. Правильно, стоматологиня. А от стоматоложка мені не подобається. Мені не подобається. Не подобається. Так. Ну, це веселіше. Так. Стоматоложка. Ні. Стоматологиня. Оцей суфікс, та, він часто використовується для фемінітивів. Так, я пам'ятаю, що вперше я його в нашому університеті почула, і там був якийсь конкурс, і там була богиня-філологиня. Це було дуже смішно в той момент. Так. Добре, йдемо далі. Дмитре, наступне слово за тобою. Я зараз не буду дуже сильно закручувати. Так, попростіше. Добре, наступна професія – це людина, яка, почнемо з того, що стежить за порядком. І відразу всі подумали про двірника.
А якщо сказати, за порядком на вулиці? Ну, якраз. Теж якраз до двірника. Але крім того, ці люди не лише за порядком стежуть, а і захищають нас. Захищають від всяких неприємностей, всіляких неприємностей. І Софія отримує наступний бал. Вже? Так швидко? Так, супер. Молодці, дівчата. Софія, Анна відповіли, що це поліцейський. Так, поліцейський. А майже кожного дня, коли ми виходимо на вулицю, ну, в Україні, принаймні, ми бачимо поліцейських, і найчастіше це патрульні машини. Так? Тобто машини поліції, які патрулюють і контролюють ситуацію на вулицях. От. Так, дуже круто. А, до речі, у мене таке цікаве питання. Яка це частина мови, як ви думаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Яка це частина мови? З закінченням «ий». Так. От. А, і ще, який буде фемінітив? Як назвати жінку? Бо так вона точно не поліцейська. Ми не даємо балів, я захочу писати. Все одно, це все одно практика, тому практикуємося. Іменник. Правильно. Так, це іменник, не дивлячись на те, що у нас закінчення «ий», як у прикметнику. Так, це іменник. От. Тому... Це так називають субстантивовані прикметники. Ну, субстантив всі знають. Студенти збігли. Субстантив усі знають. А, ну, не думаю, що всі, але окей. Так, добре. І який буде фемінітив? Жінка, яка служить у поліції, як ми її назвемо? Напишіть нам, будь ласка. Поки ви думаєте, я переходжу до наступного слова. І я не пам'ятаю, до якого. Ага, так. Ні, не кажи. А то не цікаво буде. Отже. У нас відповідь є, поки ти думала. Так? Отак. Так? О, поліцейська. Так, і Торун теж написав. Молодці, супер. А, окей. Ой. Жінка-поліцейський. Ну, до речі, до деяких професій так кажуть. Та? Жінка-суддя або пані-суддя. Але це не фемінітив. Не фемінітив, ну так, та, бо там немає суфіксу закінчення жіночого роду. Добре, так, отже, наступна професія. Це людина, яка пов'язана з законом, з правом. Вона працює, щоб допомогти людині, яка... або скоїла злочин, або не скоїла злочин, щоб довести її невинуватість у якомусь злочині. Тобто вона захищає права цієї людини. О, так вже, вже є. Абсолютно правильно, це адвокат. Юрист теж, в принципі, правильно, але юрист може бути різним, так? Він може працювати як адвокат, як прокурор, або просто бути там нотаріусом, так? Тобто працювати з документами, як суддя, так? Тобто юрист – це такий дуже широкий термін, а адвокат захищає права людини у суді, так? Дуже добре, ставимо один бал. Так, і йдемо далі. А як у нас фемінітив буде? Фемінітив. Адвокатка? Так. Суфікс-ка, так? Адвокатка. Угу. Так, супер. Йдемо далі. Я б навіть сказав, біжимо далі. Бо зараз поговоримо про тих, хто бігає зранку,
просто для... Не про мене. Зарядки, наприклад, і не тільки для зарядки. Той, хто регулярно грає у футбол, не в карти, у футбол, у волейбол, баскетбол, можливо, займається гімнастикою, і, до речі, спортсмен є Софія. Не дали договорити. О, всі молодці. Я хотів розказувати. Так. Софія була першою. Так. Спортсмен, так, це саме спортсмен. І напишіть одразу фемінітив. Вже написали. А, вже написали. Боже, ви такі швидкі, я не встигаю за вами. Спортсменка, так, спортсменка. Так, добре. Один бал. Окей, ідемо далі. Так. Спортсмен. Я не спортсменка. Це точно. Добре, наступна професія. Вона, до речі, дуже популярна зараз, останнім часом, принаймні в Україні, серед жінок здебільшого. І вона пов'язана з красою. Ця людина допомагає нам, в основному жінкам, хоча не тільки, стати красивими, підготуватися до якоїсь цікавої події, наприклад, до дня народження, до Нового року, до якогось свята. То я сама обійшлась. От. І ця людина працює не з одягом, не з волоссям, а з косметикою. Тобто вона професійно робить нам макіяж. Так? Тобто фарбує очі, губи, шкіру. Так? Як називається ця професія в Україні? Так, Софія, ви, мабуть, українка, ні? Саме так, це візажист. Візажист. Хоча тепер важко сказати, Річард чи Софія. Ага, у нас тепер показує, що першим був Річард, а потім Софія, так? Так, але спочатку з'явилась Софія, навіть я не знаю, як нам. Давай по одному балу обом, бо я думаю, що це проблеми з інтернетом і, можливо, вони написали одночасно. Так. Торуне, гарний варіант, косметолог. В принципі, схожа професія, тільки косметолог працює зі шкірою, так, більше все ж таки, а візажист саме з макіяжем, від слова «візаж». Перукарня, до речі, теж цікаве слово. Перукарня – це місце, куди ми ходимо зробити наше волосся. А як називається професія людини, яка стриже, фарбує наше волосся? Лорен пише, візажист – це френ. Так, це французьке походження. Так, так, так. Запозичене в українську мову, звичайно. Угу. І, до речі, теж може бути... фемінітив, візажистка, теж дуже часто використовується. Отже, професія оця буде перукар, так? Тобто людина, яка займається волоссям, називається перукар. Антарктичне, Грегорі, антарктичне, що ви маєте на увазі? Антарктичне слово. Так, добре. Будь ласка, Дмитре, наступне слово. Так, я, да? Добре. Ця людина є фахівцем, є спеціалістом у якій-небудь галузі техніки. Це та людина, яка проєктує різні технічні прилади, стежить за обладнанням, наприклад, на заводі, наскільки правильно воно працює,
регулює. А, далі можна не розповісти. Тобі не цікаво сьогодні. Так, причому Софія. Я тільки відкриваю рота, і тут же Софія пише. Софія читає думки, так, цього разу на цьому етері. Так, це інженер. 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 Це, до речі, дуже така важка і, ну, в плані... Дуже різноманітна така професія, бо інженери бувають у різних галузях. Не обов'язково завод, не обов'язково прилади. Інженери є на будівництві, там теж є інженер-будівельник. Або щось з електрикою пов'язане, так? Так, з електричного обладнання інженер, то, можливо, зв'язане там з водопроводом, з... Один кіньоком скрізь якась інженерія. Так, так, так. Да. Ось таке життя. Навіть в IT, я думаю, там є теж свої якісь інженери. Так. Є. Так. Там є монтаж обладнання. Угу. Да. Це дуже далека від мене професія. Якщо... Комп'ютерна інженерія є така спеціальна. Угу. Так. Ну от якщо б я на неї пішла, то я б ніде не працювала, бо це не для мене, не для мого складу розуму. Так, добре. У нас залишилося лише дві професії, уявляєте, як ми швидко? Отже, наступна професія, от мені цікаво, чи ви її знаєте, бо вона така дуже цікава, вона класно звучить, мені дуже подобається. Ну, поїхала. Отже, це людина, ну я навіть одразу скажу, вона працює на пошті, і вона приносить нам саме додому, тобто не на пошті, у самому відділенні пошти, а вона приносить нам додому листи, якісь поштівки, листівки, газети. А ще в Україні навіть раніше приносили пенсію додому пенсіонерам. От ця людина приносила. Та, от і як я вона... так відчуваю, ніби мені приносять. Наче знаєш, так? Наче тобі приносять. Ні, ще рано, рано. Та вже рідня. Ого, клас! Торун, так, Торун був першим. А, мабуть, Торун, так? Чи ні? Мені показує, що Торун. Ні? Ну так показує, але знову з'явилася, не знаю якось. Давай обом по одному балу. Давай. Торун і Річард. Так, листоноша. Друзі, правильно, листоноша. З яких двох слів складається це слово? Листоноша. Які два слова складають його? Чому так називається ця професія? Мені вона подобається тому, що вона не запозичена. Бо багато професій, там, журналіст, візажист, інженер, та воно все з інших мов. А листоноша – це саме українське слово. І що воно значить? Хто знає? Хто може написати? Носити листа, так. Тобто листоноша – носить, носити, нести і лист. Так, чудово, молодці, вау! Боже, я думала, що ніхто цього слова не вгадає, але сьогодні наші студенти прям, ух, пожежа. Готувалися? Клас. Готувалися, так, всі професії відкрили перед собою, щоб точно вгадати. Так. А, і ще, до речі, а якого роду це слово, хто знає? Бо це цікаво, це цікаво. Листоноша, який рід? Це чоловічий рід чи жіночий рід? Чи який це рід? Хто знає, пишіть в чат. А поки ви пишете, я нагадаю для тих, хто тільки що приєднався, що цієї суботи ми відкриваємо розмовний клуб, Speaking Club у школі Верба з Дмитром, в якому щосуботи ви будете зустрічатися і говорити на різні теми, і також трішечки вчити нову лексику. Тож, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням під цим відео для деталей.
Так, що у нас тут є? Жіночий, обидва рода. Так, саме так. В принципі, як це називається? Спільний рід, правильно? Так, спільного роду. Спільний але, рід. Але граматично в нього в цього слова ознаки жіночі. Тобто відмінюється як жіночий рід. Так, відмінюється але, як жіночий. Іменником але спільного. Взагалі це спільний. Так, в принципі, і більшість іменників спільного роду якраз трішечки, я брала цю тему за основу імен персонажів моєї книги про Непосиду. Ті, хто читали, знають. Непосида, шкода. Оці всі слова, вони можуть застосовуватися і до чоловіків, і до жінок. От, і вони найчастіше мають закінчення А. Ще, якщо про це пішла мова, є ще класне слово, цікаве. Угу. Оте, що ходить у тебе за спиною. Собака. Оце собака. Собака. Так, да. це слово в українській мові чоловічого роду. Навіть угу. не спільного, а чоловічого роду. Але відмінюється, знову ж таки, як за зразком за жіночим та типом жіночого роду. Так, але це слово абсолютно мені чоловіче. Це не подобається. Якщо б у мене була собака дівчинка, оце мені в мене все одно це була дівчинка. От, але так, мій так, собака. Але, кажуть, собака прийшов, собака він. Прийшов, так, але відмінюється він. Як. Угу, так. З моїм собакою, так, я йду гуляти з моїм собакою, тобто закінчення ою, як для жіночого роду, але... А моїм чоловічого роду. Підтверджую, що це чоловічого. Хоча, ну, як я бачила, що в розмові, так, якщо це не документи, не якийсь офіційний стиль, то люди, ну, принаймні, часто застосовують жіночий рід до собак-дівчат. Вони кажуть, це моя собака. Моя собака Еліс, наприклад. Ну це серед володарів. Ці дівчата вони можуть собі дозволити. Ну, так. Як хочемо, так і говоримо, так? Так. Добре. Так, ну що, наступне слово готові? Зараз я приховаю. Де в мене приховати листоношу? Так, є. Угу. Наступна професія. Це людина, яка має. Так, у нас, до речі, тут таке змагання між Софією і Річардом, що треба. Так, давайте, напряглися. Але всі інші теж не розслабляються. Слухаємо. Це людина, яка має широкі, глибокі знання взагалі або в якій-небудь науці. Людина, яка одержала якісь спеціальні знання, пройшла спеціальне навчання. Це людина, яка робить досліди. Це, мабуть, пише, найголовніше, так? Що... Так, пише статті, дисертації і отримує Нобелівську премію. Річард. Річард був першим. Так, так. Це учений. О, дивись, ще у нас слово науковець. У нас і буде різниця між ними? Нарахувати. Синоніми, так? Так. Угу. Учений, можна науковець. Так, і який буде фемінітив до слова учений? Хто знає? Пишемо в чат. Так, я поки що дивлюсь. І да, у нас закінчилися слова. Так, і в нас ситуація просто катастрофічна. Так, кажи нам, будь ласка, хто у нас скільки балів набрав? Софія і Річард набрали по 5 балів. Ага. Але Софія теж потім написала науковець теж.
Угу. Я не знаю тепер. Давайте супергру. Але першим був Річард. Ну, це я так за чоловікам підіграю, мабуть. Ну, так. То скільки у нас фактично, якщо Річард був першим, то скільки балів? Вчена, так, дійсно, вчена. Вчена, так. Та, вчення ні, це вже буде не те, а от вчена, так. Ну що, давайте супергру тоді, так? Ще одну професію? Готові? Давайте. Дмитре, хочеш якусь професію описати? Чи мені? Ну, раз ми про фемінітиви сьогодні, давай вже ти. Да, давай вже ти, ну ладно. Так, добре, тоді остання професія, яку професію взяти. Давайте таку, вона не складна. Це людина, яка дуже гарно готує, але готує тільки певні страви. В основному це страви з тіста. Тобто ті страви, які ми готуємо з борошна. І зазвичай вони готуються під високою температурою у печі. Хто ця людина? Як ми її називаємо? Людина працює з тістом. Кулінар. Кулінар близько, але це більш специфічно. Тобто от саме пекар. Так, Девід. Це нам не змінило ситуацію. Девід молодець. Пекар. Це пекар. Але є ще одне слово з таким самим значенням. Яке? А-а-а. Навіть я не знаю. А я знаю. Кондитер, Річард. О, Річард. Кондитер, точно, я навіть не подумала. Правильно, кондитер. І отак Річард вирвався вперед. Так, до речі, кондитер тоді буде не тільки з тістом працювати, а в чому різниця? Ще буде працювати з різними цукерками, так, тобто те, що не пов'язане солодощі, з тістом. Солодощі. Так, солодощі, так, з солодощами. Тоді кондитер – це більш широке поняття, ніж пекар. Ну, але пекар… Хоча вони всі близькі. Так, вони всі близькі. А, так, окей, отже, Річард, ура! Ми вас вітаємо. Річарде, будь ласка, напишіть мені обов'язково на цю пошту, я зараз відправлю в чат. Я вам напишу, з чого ви можете обрати ваш приз. Там можуть бути або 3 книжечки, або 2 відеоуроки, які я маю, і я вам його обов'язково відправлю. Тож вітаю вас. Софія, ви теж дуже класно сьогодні змагалися, набрали майже стільки ж балів, тому теж мені напишіть, будь ласка, на цю пошту, я вам теж щось відправлю. На сьогодні рівноправ'я. Так, от. Але я хочу подякувати усіх, хто брав участь у сьогоднішній грі. Ви всі молодці, ви дуже активно писали у чаті, ви гарно вгадували і навіть давали такі варіанти, про які я не думала. Як, наприклад, кондитер або що там ще було? Щось таке було, так? Щось специфічне, гарне. Неважливо. Отже, ви всі молодці. Косметолог, так, точно, був гарний та теж варіант, візажист, косметолог. От, тому, друзі, якщо сьогодні ви добре нас розуміли, значить у вас доволі високий рівень української, і значить ви ідеально підходите, ну я маю на увазі за рівнем, до нашого розмовного клубу. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, якщо ви хочете покращити свої навички говоріння, то приєднуйтеся. Усі матеріали буду готувати я до клубу, а проводити буде Дмитро. Отже, ми працюємо у команді, і це буде
буде максимально корисно і максимально цікаво. Це ми вам точно можемо гарантувати. І теж буде весело, там теж будуть ігри, цікаві завдання, багато комунікацій, комунікація у групі загальній і комунікація у парах або у трійках учасників. Тож, будь ласка, розгляньте такий варіант і приходьте на наш Speaking Club. Так, тут треба було ось так поставити, а не Пекер. Так, особливо так. Річарда і Софію. Тому що переможці всіх чекаємо. Чекаємо всіх. Чекаємо всіх. Руна, Анну, Девіда, так. Лорена. Так, всіх чекаємо, всіх будемо раді бачити. І тих, хто і буде дивитися у запису, та, бо у нас багато людей не може приєднатися на цей час, хоча вони мені пишуть, що... Нам дуже цікаво взяти участь в такому етері, але, на жаль, люди ще працюють, особливо ті, хто зі Штатів. Тому дякую, що дивитеся у запис. От. Так, ну що, чого ми побажаємо нашим студентам, Дмитре, сьогодні? Побажаємо не втрачати оцього духу, по-перше, духу змагання. Він у нас в усьому має бути. А по-друге, такої зацікавленості, можливо, по-перше, зацікавленості українською мовою, Україною, україністикою загалом, бо, повірте, для українців це зараз дуже важливо. І не втрачати бажання навчатися все життя, дізнаватися чогось нового. І навіть якщо ви сьогодні хоч трошечки чи щось нове для себе дізналися, то це вже супер. Так, так. Це означає, що час був витрачений не дарма, а не навіть дарма. З користю. Так, так. Отже, друзі, дуже вам дякуємо. Будь ласка, коли цей етер закінчиться, оновіть ще раз сторінку, поставте лайк цьому відео і напишіть коментар, чи подобається вам така гра, які емоції ви отримали, що нового ви дізналися. Бо, по-перше, для нас важливий ваш зворотній зв'язок, а коментарі у чаті... Вони йдуть окремо від коментарів до відео. І, по-друге, це допоможе нам трішки просунути це відео, щоб більше людей змогли його побачити і теж пограти у цю гру, навіть не онлайн, пізніше, у запису, але це теж нам трішки допоможе. Ну що, тоді всім гарного вечора, дня, гарного тижня. І ранку. Побачимося, можливо, ранку, так, так, доброго ранку. І побачимося з вами, я думаю, ще точно один раз у цьому році. Так, до наступного разу. Так, бувайте. Все, друзі, бувайте!